Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст. Щосуботи зранку ми не говоримо про політику, а говоримо про сьогодення, з чим ми живемо, що нам болить, що відбувається із дахом над нашою головою в питанні не фізичному, а психологічному. Тому сьогодні прошу, щоб ви присвятили ці 30 хвилин розмові з нами, із самими собою, ну і з нашим психологом. Ірина Тавадрос поруч зі мною. Ми говоримо, це психолог «Варто жити». Ми говоримо на тему зневіри, що робити, коли вже просто не вистачає інструментів самовпевненості, причин вірити, рухатися вперед з тим самим запалом, як це було раніше. Якщо він у вас, звісно, був. Ір, привіт! Я рада, що ви з нами. Іра працює на лінії «Варто жити». Я нагадаю, що ви можете телефонувати із понеділка по п'ятницю з 11 до 19 і говорити з психологом. Це безкоштовно, анонімно, це наш внесок у ваш спокій. Тому, будь ласка, десь собі занотуйте або розкажіть своїм друзям, рідним. Це лінія і військових, і цивільних, тому і воїнам, і захисницям. Ми будемо раді вашому дзвінку. Ір, я думаю, що ми вже дійшли того етапу, я маю на увазі наше суспільство, українські, коли вже всі сценарії можливі того, як може бути, вони в голові пропрацьовані, страхи у зв'язку із цим, панічні атаки, тривожність пропрацьовані. І тут лишається тільки момент, вибір вже зроблений, і тут лишається тільки момент вірити в те, що ти собі обрав, ту дорогу, яку ти собі обрав, або не вірити. Це стосується і військових, і цивільних. Чим більше ми у війні, тим далі перемога десь майоріє, неясно коли. І віра, вона є, але вона така хитка і непевна, і невідомо, коли буде. Як жити в цьому стані віри, а надто відсутності віри, а надто зневіри повної, яка є у багатьох людей нашої країни? Напишіть нам, будь ласка, чи вас супроводжує цей стан зневіри? І якщо так, то як він характеризується? Як ви собі це пояснюєте? На жаль, насправді в наших умовах віра, вона втрачається не то, що щоденно, щохвилини. І, чесно, знайти якісь шляхи дуже важко знову якось відродитися. Але ми маємо пам'ятати і ми маємо розуміти, що наше життя – то є найбільша цінність. І заради нашого життя ми маємо собі нагадувати та щось змінювати, наші принципи, наші цінності. Буває так, що дуже багато запитів, на жаль, зараз, що серед військовослужбовців, що у цивільного населення, що це роблять, якось рушать, але бачать зраду, дуже багато зради, і звідси ж, відповідно, і віра втрачається. Ви маєте на увазі зради в сенсі? Зрада будь-яка, це і особистісна зрада, військовослужбовець, дуже багато запитів, дружина виїхала, зрадила, одружилася, розлучилася і так далі. Тож, втрачається віра з цього боку. Втрачається віра з боку до населення. Всі друзі теж якось якимсь чином зрадили, щось таке зробили. Зрада з боку представників влади, і це теж є ось та зневіра. Рівень довіри знову падає. Тож ця зневіра може бути з будь-якого боку. На жаль, вона є. І єдине, що ми можемо зробити, це, по-перше, пам'ятати, так, як я казала, що життя, воно є у нас одне, воно є цінне, це найбільша цінність, і ми маємо дбати про себе. Яким чином? Це зрозуміло, що ми маємо дбати про себе, але які мають бути інструменти для того, щоб себе переконати в інакшому? Іншими словами, хочу сказати, за що зачепитися людям, які перебувають в стані зневіри? Дивіться, кожна людина змінюється. В наші часи змінюється все щосекунди. І ті принципи, ті якісь вірування, вони вже не діють, так, як ми вияснили. Тож потрібно шукати нові за те, що ми зможемо зачепитися. Так, це, можливо, трохи неприкольно звучить, якось, за що можна тут вчепитися?
Та, дружина зрадила, окей, поїхала, або навпаки, від цивільних жінок. Я робила все. Я робила ті окопові свічки, я відсилала йому купу тих передач якось. Та? Ну, а він зрадив уже на фронті. Можна придумати, подумати, можливо, знайти ту людину або цих людей, кому ще гірше за вас. Ну, це так умовно. Я не кажу, що це щось має бути та таке. Умовно. Якщо це з цивільного населення, мені здається, тут трошки легше, бо окей, знайди, кому гірше за тебе. Дитячі будинки, тварини. Вони без тебе не виживуть. І нехай оце буде та ціль, та цінність, за яку ти можеш вхопитися і щось зробити. Знаєте, зазвичай люди шукають щось в житті, що їм дає позитивні емоції від своєї потрібності і реалізованості. Ну, тобто, у когось це професія, у когось це сім'я, у багатьох жінок це діти, чоловік, коли нема роботи. А у чоловіків це вдячність і розуміння, що ти щось робиш таке, за що в житті тобі є хтось, хто тобі скаже дякую. Якщо військові не відчувають цього на фронті, якщо цивільні не відчувають цього фідбеку в житті навколо, то значить щось іде не так. Значить, треба знайти щось, в чому ви будете відчувати свою потрібність. Потрібність і розуміння потрібності дає віру в те, що на даний момент я все роблю правильно, а значить, з моїми зусиллями і такими, як я, багато великої команди людей, багатогранної, ми рухаємо країну вперед до перемоги. Тому я би дуже хотіла, щоб ви знайшли за щось, за що зачепитися. І це має бути якась дуже активна штука, така соціально активна функція, яка би давала вам розуміння своєї потрібності. От як Іра щойно сказала з приводу там дитячих будинків, або з приводу притулків, або з приводу війська, теж певної ділянки, за яку ви відповідаєте, або з приводу вашої родини. Тобто завжди є в обставинах навколо, бо всередині у вас щось таке, за що ви можете зачепитися. От знайдіть те, за що ви можете зачепитися. Буває таке, що нема за що зачепитися. Все, що можна було, втрачено. На фронті теж вже, особливо, коли немає демобілізації. Втома страшенна, і фізична, і психологічна. Нам телефонують такі хлопці, досить молоді хлопці з фронту, де вони втрачають своїх побратимів, а потім звинувачують себе, що ті вижили, ті не вижили, а він вижив, і займаються самокопанням і зневірою в те, що вони все роблять правильно, бо в їхній ситуації сталося отак, а могло бути отак. Такі дзвінки у нас є. Чи є якийсь механізм, Іро, як оцю віру побудувати з нуля? Тобто тоді, коли, блін, треба все перекреслити, в папку минуле відправити все те, що ти пережив, з ним всі страхи, відчай і все решта, і почати все з чистого листа. От на чому має це будуватися? Ну, якщо є ось це звинувачення та військових, ну це дійсно дуже важко, і ті методи, що підходять цивільним, вони не працюють з військовими. Але все одно тут важливий аналіз. Аналіз того, що відбувається, аналіз того, що він зробив. Та? Ну, можна там вкласти певний список, можна просто в голові це проробити. Що я зробив? Я зробив один, два, три. Я зробив все, що було в моїх силах. Та? Потрібно пам'ятати, що є вплив певний. Я можу впливати на ситуацію якимсь чином, але є дуже багато факторів, зовнішніх факторів, та? Які, на які я не можу впливати. Тож, коли ми проаналізуємо ситуацію, що, в принципі, я зробив все, що міг. Все інше не залежить від мене або не залежало від мене. Тому, можливо, той рівень трошки знизиться. Про ось саме допомогу собі, так, як ви сказали, що втомлені, виснажені хлопці сидять в окопах. Знову ж таки, методи, ті, що підходять військовим, вони не працюють. І тут є мінімальні якісь там речі, які може зробити той військовий. То хоча б прислухатися до себе, до навколишнього світу, знаходити ті краплі позитиву, які оточують навіть в тому окопі. Та, як у мене на дзвінку був військовий, він каже, ну нічого немає, добре, де ти зараз сидиш, в окопі, що ти чуєш?
пташки співають. Ми заземлились на цьому, де пташки співають. Подивися ще, що ти бачиш по сторонах. Та? Ну, знаходити оці малесенькі дрібнички, які тільки можливо знайти, так, це важко. І ну, дехто знову ж таки зневіра, ну навіщо воно мені? Але ж пам'ятаємо, що життя воно нам потрібно. Є оці діти безпритульні, та? Вони потребують, ми потребуємо їх. Тому вони мають жити. І знаходити оцих метеликів, будь-що, що зараз є, що може хоч трошки його розвантажити, що може хоч трошки його якось підбадьорити. Є декілька таких методик, які допомагають знизити рівень стресу. Вони дуже прості. Це на японській системі, так, якщо хто знає голку вкалування, вони ось побудовані на цьому. Коли ми відчуваємо стрес, ось цю зневіру, і треба якось собі підбадьорити, ми можемо знизити рівень кортизолу завдяки ось цій вправи. Це звичайне поступлювання. Я знаю, що багато хто чув це, емоційне таке розвантаження. У нас є декілька точок, ось тут, наприклад, є. Можна просто, коли відчуває людина стрес, в тому окопі сидить. Таким чином ми знижуємо рівень кортизолу, так? Або ось тут крапка, точка. Просто ось так себе постукати. Це трошки схоже і до того, як ми були в дитинстві, і коли ми плакали, нас заспокоїло, так? Ми похлопували. Чи нас похлопували. Тож ось це може знизити той страх навіть, та, ту знервованість. Ну, ми похлопаємо сьогодні ввечері себе, коли буде у нас такі стани. Спробуємо це, розкажу вам потім, як це працює. Є чимала кількість українців, які зараз дивляться на нас з тобою, і їхній страх пов'язаний тільки з непевністю майбутнього. Це основне. Ну, друге питання – це питання виживання твого і твоєї родини наступної ночі, що, в принципі, супроводжує нас кожен день. Я бачила реакції в соціальних мережах на смерть родини Базилевичів у Львові. І це була реакція кожного. І в нашій команді теж ми приходили на зйомку, обговорювали між собою. Я думаю, що кожен себе уявив, не дай Бог, на місці цього чоловіка, який вижив. І оце от загальне співчуття, воно породило розуміння завдяки примірянню на себе, що би я робив в такій ситуації, як би я жив, як ця людина знайде віру в те, що є заради чого жити, коли вона втратила все, просто в одну ніч втратила все. Чудова родина, просто неймовірно крута родина, з чудовими стосунками, з дітками, трьома і дружина. Тобто такі історії, вони візуалізують зневіру шляхом споглядання за обличчям цього чоловіка, за його стражданнями на похороні і біля безпосередньо місця прильоту російської ракети. І ти якби сам набуваєш цього стану, в якому ти щодня думаєш про те, що з тобою може таке статися. Моє запитання до вас. От той чоловік, його обличчя, ми зараз глядачам нагадаємо про Ярослава і цю трагедію з його родиною, це, напевно, обличчя страху, відображення страху всієї країни в такій ситуації, в якій ще вони не були, але, можливо, будуть. І це просто вбиває віру в те, що можна дожити до перемоги. Що з цим робити? Моє запитання до вас. І друге запитання вже можна в одній відповіді вмістити. Це те, скільки у нас українців втрачають рідних щодня. І обличчя Ярослава – це було і відображення розпачу від втрати. Втрати, яка супроводжує, от зараз навіть коли ми пишемо цю розмову, хтось дізнається, що він вчергове втратив. І таких людей дуже багато. І це цілі сім'ї великі, де страждає не одна людина, а 5-10 людей. Ось такі питання. Що робити з цим? Так, насправді ми не знаємо, що буде завтра, і це дуже знесилює нас. Кожного. І, на жаль, ми не можемо робити великі довгострокові плани. І тут я би радила робити короткострокові плани. На місяць, на тиждень, ті, хто в окопі, на день. Що я там маю зробити зараз? Та? Або зараз я йду в посадку, я не знаю, що станеться, але принаймні, якщо я виживу, завтра я
візьму якогось смаколика, візьму кави, ляжу в безпечному місці, послухаю ту класну свою музику, яка мені дуже подобається. Або подзвоню там комусь, да, хто для нього важливий, хто для нього є підтримка. Тож в цьому випадку дійсно короткострокові плани. День, тиждень, місяць. На жаль, навіть рік, ну, я не пропоную цього робити. Про критичні моменти, тобто втрати, от як у Ярослава. Шукати підтримку у тих, хто залишився там. Рідні, можливо, є якісь інші родичі. Дивіться, насправді, якби це не звучало якось погано чи жорстоко, ось втрати і стрес – це є шалена точка зростання. Як би це, ну, погано не звучало, ну, насправді це так. От той великий стрес, який ми переживаємо, це, ну, можливо, нам для чогось потрібно. Це не втішує, я знаю, це не робить якось кращим, да, наші переживання або легше наше переживання. Але так воно працює. Можливо, те, що ми переживаємо. Можливо, це робить якось нас сильнішим. Та? Щось ми потім можемо зробити, те, щоб ніколи раніше б цього не зробили. Якось так. Але тут, так, це важко, це погано. І, ну, єдине, що ми можемо, це шукати підтримку. І знову ж таки робити якісь речі, які зможуть нас надихнути, якось підтримати. Дякую, Ірино. Друзі, ми підсумуємо, щоб в вашому житті не ставалося, поки ви живі, все можливо і нічого не остаточно. З болем дуже важко жити, щодня впоратись із тим, що ти маєш стати, кудись іти, щось робити, про щось мріяти, в щось вірити, допомагати Збройним силам. Ясно, що це все виснажує і вже сил нема. Але, зрештою, якщо ми сядемо, складемо лапки, будемо нити, страждати або лежати в горизонтальному положенні, можна це зробити день-два, але надалі стає ще гірше, бо ви просто фокусуєтесь і цементуєтесь в цьому стані. Нічого конструктивного цей стан не приносить. Тому знайдіть, будь ласка, те, що вас буде спонукати, якщо ще не знайшли, і рухайтеся вперед, тому що нам всім варто жити. Життя дане одне, дійсно, сьогодні Іра про це говорила, і треба його цінувати. Треба його цінувати і намагатися зробити так, аби воно було прожите не даремно. Зрештою, невідомо, що буде завтра, за годину, за хвилину. Це так тупо сидіти і закисати в цьому, погодьтеся. Якщо у вас ще залишилися питання, або ви відчуваєте, що потрібна допомога, я хочу, щоб ви не забували, що з понеділка по п'ятницю працює наша лінія психологічної допомоги, лінія військових і лінія цивільних. 5522, будь ласка, набирайте, не соромтеся, знайдіть десь вільний час, вільний куток в хаті або за межами хати, або на роботі, десь маєте якусь вільну кімнату або куток. І подзвоніть, поговоріть. Не мучте себе, відстаньте від себе. Якщо не можете самі, ми допоможемо, щоб ви відстали. Іро, дякую за те, що сьогодні до нас прийшли, дякую за те, що працюєте на нашій лінії. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Нагадаю, що щосуботи у нас антиполітичний, антиінформаційно-геополітичний проєкт, в якому ми говоримо про нас з вами. Це наш внесок в ваш спокій, бо варто жити. До зустрічі!